Добрий вечір. Ми повертаємось в звичайний робочий режим. Сьогоднішню передачу я вирішив присвятити політичній шизофренії, яка махровим цвітом буяє на теренах України. Приводом до вибору такої дивної теми стала вершина телемаразму, останнє шоу Савіка Шустера і подальше його обговорення, яке, на мою думку, свідчить про якийсь мазохізм нашого суспільства. Садист Шустер гвалтує Україну всілякою бузиною. А розсудливі, начебто люди, з ентузіазмом, достойним кращого застосування, витрачають час на обговорення маразму. Від цього суспільний ідіотизм тільки міцнішає. Крім того, нісенітниця з екранів і подальше її обговорення – все це знижує природний імунітет проти підлості, цинізму і хамства. Вони стають звичними. А чергові провокатори, які скандальними заявами розколюють Україну і суспільство, поступово перетворюються у таких собі домашніх улюбленців, як кішечки-собачки чи герої серіалів у дівчаток-підлітків. Ми множимо ідіотизм в геометричній прогресії. Ми дивимося на цинізм і підлість, ми обговорюємо в соціальних мережах циників і негідників. Чи то нас тішить думка, що ми, вже слава Богу, не такі, як ті з телеекрану? Чи то отримаємо хворобливу насолоду, колупаючи політичні гнійники? А скоріше і те, і інше. А це вже шизофренія. За рамками мережевих дискусій залишилося благородство і гідність, самопожертва. Ці слова і поняття геть зникли з політичного лексикону. Замість них з'явилися тушки, свідоміти, дони і так далі. Градус суспільної взаємної ненависті росте, і це головний продукт діяльності і політичних шоу, і самих політиків. А між тим, подія, яка більш гідна, ніж постановочний серіал «Шустер Лай», залишається за рамками суспільного інтересу. Я маю на увазі проєкт фонду Пінчука «Гордість країни». Зверніть увагу, гордість, а не самоприниження, а не мазохізм. Тим більше, що долі і вчинки його номінантів, а головне мотиви їх вчинків, куди цікавіші, звичайно, сам дурак наших політшоу. Упевнений, що герої гордості України куди більш значущі, ніж убогий наш політбомонд. 24-річний Павло Бондарєв із Севастополя ціною власного життя врятував життя двох дітей, що чекали на зупинці маршрутку. Діти не бачили, що просто на них мчить автомобіль. Його помітив Павло, що в той час переходив дорогу. Він міттю кинувся до дітлахів і встиг відштовхнути Артема, а Діану закрити собою. Страшної сили удар Павло прийняв на себе. Травми, що він одержав, виявилися несумісними з життям. 19-річна Вікторія Гарячка віддала свою шкіру, аби врятувати життя дворічній племінниці. Маленька Діаночка випадково впала в окріп, і в неї опеклося 50% шкіри. На пошуки донора не лишалося часу. Життя дівчинки згасало. Вікторія рішуче наважилась на серйозний крок і віддала крихітці шкіру з своїх ніг. У сумчанки Даші Біскостої важка форма ДЦП, але прикута до інвалідного візочка дитина створює картини. Минулого року вона виставила свої роботи на продаж, аби допомогти дворічному Денискові Савенку з Сум. У малюка вроджена патологія кишечника, і художниця допомагала мамі хлопчика зібрати гроші на операцію. Даша стала лауреатом в номінації «Сила духа». Це визнання з нею поділила її мама. Гідні діти виховуються гідними батьками. Крім того, Даша була лауреатом конкурсу «Топ-50», який проводиться газетою «Панорама». А ось наш кандидат, кандидат АКДМ-ТВ до переліку лауреатів цього року, герой репортажу Ігоря Назаренка. Глухівський дільничний врятував життя місцевому жителю. Останній не мав житла, від нього відмовились рідні. Тож зимував у покинутих господарських хатинах. В одній з них міліціонер і знайшов свого подопічного, знесиленого від холоду та голоду. Коли були сильні снігопади,
и были морозы. Я забеспокоился, что несколько дней не видел Виктора. Я стал искать по всему селу. Искал, пришел в этот дом, нашел, увидел его. Он был в ужасном состоянии. Ноги были отмороженные, черные. Я после этого забрал его себе к машину, посадил, поехали ко мне домой. Я его там покормил, умыл и отвез в больницу. 40-річному Віктору Самаріну нещодавно зробили операцію, ампутували пальці на ногах. За словами лікарів, якби не дільничні, наслідки для здоров'я їхнього пацієнта могли бути значно гіршими. Міліціонер відвідує свого підопічного і в лікарні. Здравствуй, Віктор. Як твоє діла? Це твої продукти? Дільничний інспектор обіцяє вирішити проблему із житлом та працевлаштуванням. Як все-таки відрізняється поведінка дільничного Юрія Сергієнка від того образу міліціонера, який сформований у суспільній свідомості? Продажного мента або тупого виконавця політичного замовлення, який ганселить кійками громадян на мітингах. А все тому, що він керується принципом служити і захищати, і серцем. Тобто він якраз нормальний, правильний, він правоохоронець, він людина. На відміну від роботоподібних каральних органів, яких можновладці використовують для війни проти політичних опонентів та перерозподілу власності. Навіть назви у них – Беркут, Грифон, Кобра – дуже такі гуманні. На жаль, якраз нормальні люди і нормальні вчинки рідко стають топ-новинами або телегероями. Але варто отнути щось екстравагантне і йти в центрі уваги. Українські ЗМІ на минулому тижні бурхливо обговорювали прикритий тролейбусами Харків під час проведення там акції опозиції. Акція все одно відбулася, а досягнутий результат – тільки зростання ненависті. Мер Харкова Геннадій Кернес став антигероєм інтернету. Я не думаю, що таке можливо в Сумах, та й взагалі хотілося б, щоб героями у нас вважали тих, хто добре робить свою справу. Не знаю, чи є у сумському рейтингу топ-50 місце трудовим колективам, але я б спеціально ввів би цю рубрику для «Шлях Рембуду». Залишившись на початку року не зі своєї вини, фактично без грошей, загальна сума непропущених казначейством коштів становить понад 8 мільйонів гривень, сумські дорожники з честю подолали нелегкий кінець зими з її рясними снігопадами, які в Києві викликали справжній колапс. Місто не встало, тому що працівники підприємства професійно робили свою справу. Поки Суми спали, вони готували дороги до нового робочого дня. За сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та особистий внесок у ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації Геннадій Мінаєв вручив почесні відзнаки за заслуги перед містом 3-го ступеня та грамоти міського голови сумчанам, які, по суті, врятували наше місто від снігового колапсу. Це працівники комунального підприємства «Шлях Рембуд» та «Зеленого будівництва», ТОВ «Керуюча компанія Комунерго Суми», «Майстер комфорту», «Суми комфорт плюс», водії, машиністи, прибиральники, ремонтники. Був серед нагороджених і головний інженер комунального підприємства «Шлях Рембуд» Михайло Михайлович Сенько, з яким ми співпрацюємо вже 2 роки і сподіваємося, що продовжимо і в цьому році. Взагалі, думаю, що пора в місті відроджувати радянську традицію – дошку пошани. Можна навіть по-модньому її назвати там «людина місяця» і віддавати належне тим, хто своєю працею, розумом або руками зробив щось значиме для нашого міста. Країна та місто повинні знати своїх справжніх героїв. Ну а тепер про життєзабезпечення міста. На цьому тижні повинен був би закінчитися опалювальний сезон, але враховуючи невизначеність погоди, у міськраді вирішили не ризикувати. Не схильне до ризику і підприємство ТОВ «Суми
теплоенерго. І за 2 роки до закінчення терміну оренди Сумської ТЕЦ ініціювало продовження її до 2025 року. Це викликало невдоволення Сумської об'єднаної опозиції, яка провела прес-конференцію «Ризики та загрози пролонгації договору оренди Сумської ТЕЦ». Зміст претензій опозиції до Сумитеплоенерго підсумував Микола Клочко. Ми будемо обов'язково боротися з тим, щоб ця угода додатково в цей термін, який пропонується міським головою і його оточенням, не була укладена. Ми вважаємо, що треба, щоб, по-перше, громада, якщо на це не здатна Сумська міська рада, то цим займається Сумська обласна рада, перевірила діяльність підприємства «Сумитеплоенерго». Це перша позиція. Ми повинні підняти всі ті справи, які були по цьому підприємству в правоохоронних органах. Друга позиція. Чим вони закінчились? Третя позиція. В 2015 році, коли буде закінчитися термін договору оренди, ми повинні почути інші пропозиції від інших підприємств, які, можливо, будуть в цей час, порівняти умови, які пропонуються цими підприємствами. І на прозорому, чесному конкурсі ми повинні визначити, хто буде далі орендарем цього підприємства. Є у опозиції і інші претензії, наприклад, по ціні на вугілля. Сумитеплоенерго закупала його по 770 гривень за тонну, тоді як в інтернеті можна знайти антрацитовий штип по ціні від 380 до 580 гривень за тонну. Щоб забезпечити баланс думок у цьому дійсно складному питанні, ми запросили в студію директора Сумитеплоенерго Леоніда Пліцука. Леонід Дмитрович, первый вопрос по цене. Почему она выше, чем в интернете? Это цена, которая сегодня находится в тарифе. Она независимо игры на рынке, повышается или не повышается. Нам выдали тариф вот с такой ценой угля, которая регламентировалась как Национальной комиссией по энергоресурсам, так и Минтопом. И есть цены в интернете и до 1500. Но наша тарифная политика четко фиксирует цену. В эту цену входит, помимо того, что цена угля, еще доставка его угля, разгрузка его, железнодорожные услуги и все, что связано с тем, чтобы подготовить этот уголь, запустить его в котел. Вас упрекают в непрозрачности и отсутствии аудита вашей деятельности. Мы имеем 3 четкие программы, которые совместно с исполкомом, совместно с мэрией, с исполнительной, с Мирской радой контролируются по развитию и стабилизации нашего рынка, наших услуг. И они, первая программа, это до 2015 года развитие теплоэнергетического комплекса, как магистрали, так и сети, где прописаны буквально каждый этап выполнение этой программы, вторая программа непосредственно по сетям, третья программа непосредственно по ТЭЦ, которая утверждена, и они работают, контролируются они достаточно очень жестко. Это раз. Второй, который очень существенный элемент аудиторской проверки, это ежегодная проходит инвентаризация Майна. Ее осуществляет управление Майна коммунальной собственности города Сум. Причем происходит контроль до болта, что с Майном произошло за год, включая его ремонты, текущие капитальные ремонты. И ежегодно эта инвентаризация проходит. И последнее, жестко проходит комиссия, которая регламентирует наше арендное взаимоотношение. То есть рост арендной платы в течение года, он определен инфляцией, он определен теми капитальными ремонтами, которые увеличивают стоимость Майна, а методика, которая государственная, взаимосвязана с этими двумя показателями, и арендная плата постоянно растет. К примеру, можно сказать, что когда мы начинали свои арендные отношения, арендная плата составляла около 2 миллионов. Сейчас мы платим арендную плату свыше 3 миллионов. И поэтому говорить о непрозрачности и отсутствии аудита – это просто
Ну, популизм. Леонид Дмитриевич, лидеры оппозиции упрекают вас, что вы не отчитались о выполнении предыдущих инвестиционных обязательств, поэтому они высказывают сомнение, что инвестор вложит в реконструкцию ТЭЦ 80 миллионов евро. Где гарантии, что Технова выполнит свои обязательства? Сложно ответить. Вообще сразу на какие-то политические нотки хочется перейти. Опять же, неведение абсолютно взаимоотношений таких, я не знаю, как другие арендные предприятия ведут, но как мы ведем работу с мэрией. Во-первых, это жесткий контроль выполнения всех намеченных мероприятий, включая инвестиционные составляющие в инфраструктуру города. Если у нас есть в начале года договоренности с мэрией, что мы офинансируем дополнительные какие-то мероприятия, были в свое время по благоустройству города, по несанкционированному проверке счетчиков, по дополнительному доведению работ, которые не выполнены были в сфере государственной программы установка счетчиков более 75, мы это все жестко отчитываемся, и вот как перед губернаторами, так и перед мэрией. И говорить о том, что мы так или иначе сделали, наоборот, когда мы входим со своими пропозициями до того, что необходимо выполнить ту иную работу, а она является дорогостоящей, и твердо она не может быть включена в тариф, а, то есть она не может сделана за счет тарифа, мы берем додатковое разрешение в мэрии для того, чтобы эти работы проведены. Кстати, все должны четко понимать, и местное население, и люди, которые живущие в области, майно не принадлежит суммы теплоэнерго. Это строго с нами закреплено, а особенно это касается сетей. Никаких приватизаций, ни одна законодательная база не подразумевает по сетевому обеспечению. Сеть, если будет отсутствовать отдельно от ТЭЦ, ТЭЦ никому не надо. Мы свои услуги выполнять просто не можем. И надо четко определить, людям представлять, что электрическая составляющая, о которой очень много говорят, она всего лишь составляет в нашем объеме 20%, 20-22% в зависимости от сезона. То есть основная наша услуга – это тепло и горячее водоснабжение. Поэтому что-то мы не выполняем – это совершенно беспредставно и неправильно. И последнее, что нас контролирует, у нас ежегодно осуществляется аудит всей нашей деятельности, включая финансовой, ремонтной, компаний, капитальных вложений, инвестиционных, планов закупок, оказания услуг двумя четкими комиссиями – Национальной комиссией энергоресурсов и Национальной комиссией по оказанию услуг в жилищно-коммунальной сфере. То, что эти компании работают очень жестко, и к соблюдению тарифа это никого, даже уже сегодня, не вызывает в Украине сомнений о том, что это очень ответственные органы. Последняя фраза, которая должна быть о инвестициях, где вы сомневаетесь, могут они быть или не могут они быть, это исключается. Это такой длительный, сложный процесс для того, чтобы заработала эта инвестиционная программа, которая согласовывается с кабинетом министров, с министерством топливной и угольной промышленности. Но я знаю, что на это уходит в среднем где-то от 2 до 5 лет. Да, и поэтому, если мы ее не выполняем, мы попадаем, ну, будем говорить, расстрел вот всех вышестоящих организаций, которые жестко контролируют выполнение подобного рода мероприятий, подобного рода инвестиций. Буквально сейчас мы прошли одно из таких мероприятий, это подписание в Северной энергосистеме, которая расположена в Харькове. Это техническое задание на подобного рода выполнение работ, где четко и ясно было сказано, что если вы хоть один пункт сорвете, это приблизительно государственное преступление. Мы на сегодняшний день в Украине боремся за каждый киловатт. И исходя из этого, игра в такие мероприятия, а пройдет, не пройдет, это очень чревато последствиями. Претензії опозиції стосувалися виключно фінансових аспектів діяльності підприємства. До якості послуг вони зауважень не мають. Мене, як споживача, конкретно комунальної послуги, яку видає суми теплоенерго, ну, відсотків на 80 все влаштовує.
А ось що думають про якість послуг теплопостачання сумчани. Ми задали запитання, чи влаштовує їх якість послуг. Устраивает. Нет, не устраивает. Почему? В квартире холодно. Ну, у нас плохо было в этом году отопление. Ну, по сравнению с прошлыми годами было хуже отопление. Вот, если даже так сказать. Какие-то были там ремонты в подъезде, у нас по подъезду свой счетчик. Вот, и после этого ремонта вообще холодно в этом году было. У нас тепло, нас это устраивает. Ну, вообще у меня дома тепло. Лично у меня. Я живу на Черепино, а вот мой ребенок ходит заниматься здесь, в центре, очень холодно. Зимой отопления нет. Сейчас дома дышать нечем, так же, как и на улице. А зимой мы мерзнем. Нас не устраивает. Мы жалуемся, но всем все равно. Никому ничего не докажешь. У нас, в принципе, некоторые комнаты хуже отапливаются, некоторые лучше. Но я думаю, что это все-таки от дома зависит. Леонид Дмитриевич, насколько я понимаю, суть последней претензии, она касается скорее состояния внутридомовых сетей, а эта зона ответственности не ваша, а суммы жилья. То есть, в целом, качество услуг устраивает жителей города, и у меня возникает вопрос, ответ на который я не услышал на пресс-конференции. Поэтому задаю его вам. Каковы риски и угрозы непролонгации договора аренды Сумской ТЭЦ? Наверное, придет какой-то новый инвестор. Поскольку предприятию на сегодняшний день уже с 57 года мы запустили, считайте, 50 с лишним лет мы работаем, и предприятие должно уже совершенно с других мерил подходить к его работоспособности. Это физический износ, это морально устаревшее. Мы сегодня говорим о стабильности тарифа, а резерва нет. Если мы с вами не сможем работать вот так, как мы работали в технологии, каждый задает вопрос, как это вы смогли сделать, что вы держите тариф 2008 года, да мы просто-напросто уничтожаем все структуры, которые менее энергоемкие, которые на сегодняшний день работают с КПД 30-40%. И, кстати, город в этом заинтересован, и город нам ставит эти задачи, что вы должны убрать. Если найти резерв, то надо убирать вот этот объект, вот этот объект. И объекты, кстати, не разбазариваются, не продаются, как это делалось в предыдущие годы, да по другим отраслям, просто некорректно называть. А вы можете проехать по всем котельным, по всем объектам, которые принадлежат нам, и он остановлен, опечатан и охраняется в убыток себе. Как резерв мы не уверены в позиции сегодняшней Влады, которая может разумно разработать доктрину вместе с подобной организацией, как мы, чтобы твердо быть уверены. Завтра начнется передел территорий, и возникнет, что мы станем, у нас уже есть такие коллизии, и мы станем как бы заложниками неблагоприятного отношения к оказанию наших услуг. Ну, вы-то вы, главное, чтобы мы не стали заложниками. Я утримаюся від коментарів, аби уникнути закидів у необ'єктивності. Хоча одне в діях опозиції мене бентежить. Вона підміняє собою журналістів, отаких сторожових псів суспільних інтересів. Це ж, скоріше, функція преси, а не депутатів. Депутати повинні не стільки висловлювати підозри, скільки пропонувати альтернативні шляхи вирішення проблеми, якщо вона, ця проблема, існує. Поки що я цього не побачив, хоча згоден, що будь-який бізнес в Україні не страждає прозорістю. Втім, я сподіваюся, що нам вдасться моніторити роботу Суми Теплоенерго і інформувати сумчан. Хоча зауважу, коли справа стосується систем життєзабезпечення міста, тут діє той же принцип, що і в медицині – не нашкодь. Тут поле діяльності професіоналів. І ніякими громадськими ініціативами справу не виправиш, а некомпетентність може привести до колапсу. До речі, про громадськість і повністю непартійні ініціативи. Їх на минулому тижні було багато. На Сумщині стартувала щорічна акція «Серце до серця». Вона має на меті зібрати достатню суму коштів для придбання сучасної апаратури у сурдологічний кабінет, яка допоможе діагностувати хвороби слуху у дітей раннього віку.
У ході різноманітних заходів, які триватимуть до 28 квітня, волонтери, а це, як правило, діти, мають достукатися до сердець сумчан, щоб зібрати необхідну суму пожертв і допомогти дітям з проблемами слуху. Подобні мероприятия, акції зможуть допомогти людям стати добрішими, щоб вони задумалися о том, що нужно помогати другим. Інша громадська ініціатива, підтримана міською владою та пожертвами меценатів, об'єднала аматорів авторською піснею. У Сумах на минулому тижні проходив міжнародний фестиваль «Булат», якому виповнилося цьогоріч чверть віку. У ньому взяли участь виконавці з України та ближнього зарубіжжя. А цього тижня запросить до концертної зали сумчан теж традиційний фестиваль органу. Але про нього краще розповість його творець і менеджер незмінний Орест Коваль. Пане Оресте, що буде в програмі цього сезону? Ну, цей сезон для мене трохи ювілейний. Це 20-й рік нашої діяльності об'єднання громадян органом, це і 20-й фестиваль органом і 45-й в цілому фестиваль, який організовували за 20 років об'єднання громадян. Цей фестиваль вас порадує концертами фортепіаної музики, органної музики. У нас буде два органісти з Польщі і з Італії. Це буде концерт гітарної музики, класична гітара Володимира Доценко з Харкова. Це буде великий джазовий концерт. Це буде і арфа звучати в одному з концертів. Ну і розпочне фестиваль вокальний ансамбль «Конкорд» із Києва, який вже ми полюбили. Всі ну, сумчани. Він вже знайомий сумчанами. Знайомий сумчанами. Ну і наш фестиваль вже десь п'ятий раз чи шостий раз проходить за підтримки нашого губернатора Юрія Павловича, за що йому велика дяка. Я колись, здається, в мережі писав, що так жалко, що у нас немає, ну, зник джазовий фестиваль. Ну, ви знаєте, джазовий фестиваль вимагає більших ресурсів, але я намагаюся в кожний фестиваль органом і бахівський включати джазові концерти. Я думаю, в бахівському фестивалі так само будуть джазові концерти. Хоча б один джазовий концерт. Тому що музиканти радо імпровізують на теми Йоганна Себастьяна Баха. Коли починається все? Ще 20 квітня у залі театру для дітей та юнацтва о 18 годині запрошуємо вас на відкриття фестивалю органом. Який триватиме? До 30 квітня. До 30 квітня. Дякую. І Бахфест, і Булат, і від серця до серця, на відміну від наших політиків і всіляких шустрих шоу, об'єднують людей. Адже вони апелюють не до ненависті, а до благородства, гуманності та любові. А на завершення звернення від мами Даші Безкостої, мужньої, самовідданої та розумної жінки, справжньої героїні. Любіть життя, цініть життя і любіть тих близьких, які рядом з вами. Дякую.